Ну, в принципі, трішечки ви повертаєтеся в зону претендентів, да, на нагороди. Ну, з яким настроєм? Ось, і ну, за рахунок чого сьогодні перемогли? На гру ми виходили трохи подавленому настрою після минулотижневої поразки. У цій грі стояло завдання грати на перемогу. У першому таймі команда Ягуара продемонструвала свій найкращий футбол. Вони повели у рахунку та, не скажу, що легко, але ми змогли відігратися. У другому таймі до останніх хвилин йшла рівна гра. Напевне, більше за рахунок самовіддачі на поле, більше індивідуальної майстерності нам вдалося сьогодні здобути перемогу. Ну, як дивитися в майбутнє все ж таки? На даний момент боротьба за трійку в резерві продовжується, але шансів у нас не так багато, тому зараз йдемо основну ставку робити на кубкові змагання. Дякую, успіху.